Друзі, привіт! Заходимо на зустріч колекціонерів. Зараз покажу вам, як вона виглядає. 87-ма школа. Я йду не сам. Йдемо з блогером. Так. 30 гривень коштує, так? Філателісти, навіть філателісти є. Квиток на зустріч колекціонерів. Оце клас. А тут що, у нас схоже на монети України? По штампах. Це Україна, видати. Ох, от це клас. Хороший товар, глянь на верхній ряд. Так, і що там верхній ряд? Верхній ряд я його не бачив, половину з них. Ну що, оце, я не бачив. О, візьму, скільки коштує? Так, їх три. По скільки? Давайте, заберемо. А що, приїхав? Там. Англійський чекан? Звісно. 94. Звісно. Це пробне, хуліганки, блядь, і вся остальна херня. 40 тисяч гривень. 10 гривень. 95-й год. Ну, так, без поворота. Ну, там маленький. Ну, є же, подожди, іди, глянь. Без дати прочеканіної. Ну, у мене така же є. І без зв'язочок, каже. Що, латуні? Так. Латуні? Я думаю, у мене латунне покриття. Ну, ось, смотри, отаку я... Смотри. Все в латуні, а вставка, блядь, і сталі. 96-й рік. Скрупна насечка, да, 5 копійок. Ні, ну я щас тебе говорю за пробне. Нахер, вот. Копійка 96-го года. А нас так стоїть бабла. А это, блядь, в этом. Ну, може бути все. А 94-й? Ну, да. Да, вот. Я тебе просто говорю. Сюда. Как ее обрубали даже, видно. Вот есть это самое, посмотри. Як штампували. Отакі доволі цікаві монетки, незвичайні, можна знайти на зустрічах колекціонерів, дійсно потримати, подивитися, як вони виглядають. Але все ж таки я стараюсь купувати монети на сайтах, на платформах, щоб не купити якусь дійсно литу монетку. Тому Віоліті раджу, посиланечко я залишу в описі. Давайте глянемо, що далі є, які там далі монетки є. Щоб зрозуміти, що вибір монет України дуже великий і кожен знайде на свій гаманець. Літьо, да? Ну, да, ну то. Я ж не сразу говорю. Посмотри. Угу. Я ж людей не обманую. В серебрі. В розмірах, в цих, ну. Ну, це літьо. Зараз така. Чого я буду обманувати? Пішла за 5 на Віоліті. Бачить на вулиці. Ні, розумієте, питання в тому, що фото ніколи тобі вам не передасть стану, тому що це фото. Угу. Мікроподряпини, там десь удар по вулиці, ага. Чи ще щось. У мене, там, наприклад, я думав, 3 штуки там. Угу. А раніше оті стрінбійки лежали. Ага. По 60 гривень. А зараз є 100, 120, 150. О, тут я бачу. А ви не мили, ні? Ні. Блищить гарно, бугай. Да. Оце прямо. У мене є пару штук, то вони. А, трошки. Ну, в мене є. Дуже мені подобається. 8-го. Там повний чи то. Детський малюнок? Ні, оцей. Там він. А, до 13-го дітського. Да, це да. Інший. Вид друку, так, вид чеканки. Навпаки, типа, не. Так, друзі, ну що, заходимо в спортивний зал, побачимо, як виглядає саме. Саме монетки України в спортивному залі. Я думаю, це дуже-дуже круто буде подивитися. Так, тут у нас... Це ваш, да, каталог? Та... А я, да. Лінченко Олег, бачиш? І що ми бачимо тут? Трошки реклами. Зміст. Презентація від автора. Можна якраз пошукати, подивитися. А ну тут вже пішли, тут побіговки нема. Угу. Такої цікавої. А що далі ви розказали? Показали ювілейні монети. А що про них думаєте взагалі? Перспектива з колекціонування української? Та нормальна ювілей. Перспектива. Ну, дивись, ось Дам. Ці монети в золоті, монети України. Друзі, ну таку колекцію вартує зібрати. Я би собі брав спочатку скіфське, потім... Вони всі будуть, да, всі будуть набирати, так? Ну, а тут, ну да, вони хоч і маленькі, але дуже приємно мати золото собі. В Україні. Але так, знаєш, ти ставиш пляшку, я тобі тоді показую. За кожну монету вже пляшку. Ну, добре.
Клас. Оце такого я ще не бачив, друзі. Гетьмани в сріблі. Цю двадцятку ми продавали. Пам'ятаєте? На ютубі. Іспанські набори, австралійські набори, американські набори. Я їх сюди не ношу, тому що я не такий здоровий, як в мене колега. Він має більше м'язи. Він тримає сумочку важку. А потім, якщо ви захочете, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я можу підходити до різних продавців. Зустрічаємося кожен тиждень, неділю з 9 ранку до 1 години дня. Клас, друзі, бачите, дуже корисна інформація. Це автор каталогу, який я зараз вам показую, Лев Калініченко. Дуже вам дякую, що показав цей каталог та провели екскурсію, можу сказати, по цьому клубу колекціонерів. 99-96. А яка вартість каталогу зараз така? 1000. Ага, клас. Риба 480, та буде 350, та буде 450, та 500. Та, друзі, ну що, отаких монет ви не бачили вживу, мабуть. Або, може, хто і бачив золоті українські монетки. Це неймовірно. Друзі, якщо хто хоче якусь монету, напишіть мені в коментарях, я запитаю для вас. І можна придбати прямо так через YouTube-канал. А це вкрита 30 років з коробкою, з дуже гарного форматі. Думаю, 250, ну таке. Ого. Глянем. Ну да, штемпель все ж таки є близько, а не з іншого боку, ага. Да, вони... Друзі, ну що, ми відвідали клуб з Михайлом Дородновим, зараз Олександровичем. І хочу запитати у нього, як твоя думка, як тобі клуб колекціонерів? Все отлично. Мы договорились, я не показываю его лицо, он не показывает мое лицо. Секрет выпуск такой. Секрет выпуск. На самом деле довольно-таки интересное место. Давно хотели попасть сюда, но как-то не получалось. Вот. Скажу так, что даже побольше, чем в Харькове, по обиходке очень много чего. Так что есть что выбрать, есть что посмотреть. По ценам, конечно, плюс-минус... такие же, как на аукционах, есть что-то дороже. Ну, допустим, если вы что-то хотите купить и не хотите платить за почту, и будете во Львове, обязательно заходите. 87-я школа, приходите, покупайте. Вот. Мы заплатили 30 гривен за вхід, тобто до кожної монети можна додати. Короче, ви ще платите 30 гривен за вход, но если за одной монетой ехать, конечно, не очень як прикольно. Як я, наприклад. Да, я вообще ничего не покупал, поэтому... Вот. Ну, так как наши деньги закончились уже на входе, поэтому мы ничего не купили себе. Да. Ну да. Мы экономим на супер дорогі золоті монети. От, які ви зараз побачите, бо така неймовірна кількість золотих монет України я давно не бачив в одному місці. Тим паче зараз війна йде і така історія. Кроме як у себе вдома в альбомі. Та. У мене тільки шафа з золотими монетами. Та це всі знають, тому ти лісо не показуєш, це що хочеш. Так, дякую.